Доброго дня. В сьогоднішньому відеоблозі я хотів би торкнутися трьох питань. Перше з них – це те центральне, про яке Всеукраїнське об'єднання «Свобода» говорить уже не перший день і не перший місяць. Це намагання білосиньої орди впровадити ринок земель. Зокрема, на четвер, 17 листопада, в Верховній Раді призначено розгляд проєктів закону про ринок земель в Україні. Показовим є те, що весь цей період часу, з моменту внесення регіональними депутатами і Кабінетом міністрів проєктів законів, обласна адміністрація, яка постійно заявляє, до речі, про аполітичність своєї роботи, займається єдине чим – займається проведенням так званих кущових семінарів, на якому роз'яснює всі вигоди від впровадження вільного ринку землі. Але дивно, при цьому всьому заступник голови обласної адміністрації, міністр агрополітики постійно кажуть: люди, добрі, не поспішайте, будь ласка, продавати землю, бо вона буде дешево коштувати. Питання, для чого тоді впроваджувати ринок земель, якщо високопосадовці одразу кажуть, що його не треба впроваджувати? Показуємо те, що минулого тижня відбулося засідання такого роз'яснювального пулу, яке відбувалося в місті Ізюмі. Так от, після того моменту, як свободівець Артем Заїка взяв слово і сказав лише те, що ми виступаємо за проведення всеукраїнського референдуму, який повинен вирішити на рівні загального волевиявлення громадян питання бути ринку землі чи не бути ринку землі, всі ті роз'яснювальники раптом кудись зникли. Очевидно, влада боїться показати будь-яку свою позицію, і під час першого відкритого двостороннього герця одразу тікає. Друге питання, яке дуже сильно вразило останнім часом. 17 листопада, в той самий, до речі, четвер, відбувається в Харкові дні так званої в'єтнамської культури в Україні. Все було б нічого. Ми достатньо спокійно ставимося до представників національних меншин за умови, що вони не порушують права титульної нації. Але якби то не були в'єтнамці, якщо б не було в Харкові. Показовим є те, що ці дні в'єтнамської культури, так званий культурницький захід, організовує Міністерство культури України і Державна агенція промоції культури України. Головне питання – дні в'єтнамської культури в Україні пропагують не в'єтнамські якісь установи, там лише одна серед двох державних органів України, а українські державні органи, які, власне, створені для того, щоб українську культуру пропагувати у В'єтнамі, в Таїланді, в Америці, в Бразилії, в будь-якій іншій країні світу. Очевидно, що під цими так званими культурними заходами, красивими картинками, з дракончиками та іншою в'єтнамською мішурою є намагання приховати етнічну злочинність, десятки тисяч нелегальних мігрантів, зруйнований завод тракторних двигунів, ті безчинства, які відбуваються на території так званої пагоди і постійне рейдерське захоплення території підприємства «Гідромодель», на що «Свобода» багато разів звертала свою увагу. Що є показовим? Ми проведемо альтернативну акцію і покажемо, що насправді займаються в'єтнамці в місті Харкові. І нарешті до місцевих питань. Завтра, 16 листопада, відбудеться сесія міської ради. Показовим є те, що це, власне, сесія, яка буде фінішувати перший календарний рік каденції міської ради нового скликання. В чому значення? Марнотратство досягає просто неймовірних вершин. На цей час ми вже знаємо історії про лавочки в метро, які коштують по ціні автомобіля, про ліхтарі на Майдані Свободи, які коштують 15 мільйонів гривень. І нарешті міліція прийняла досвід міської ради. Міська рада, нагадаю, закопує 80, 100, 120 мільйонів гривень кредитних коштів в парк імені Горького. Насправді, найголовнішої проблеми сьогодні не існує. Це створює нові робочі місця, звичайно, це дає можливість соціального захисту, але головне, міліція почала переймати цей досвід. І відповідно, сьогодні ми одержали інформацію про те, що обласне управління міліції закупає службові автомобілі за рахунок кредитних ресурсів. Виявляється, сьогодні міліція з бюджету вже не фінансується, а вона сьогодні фінансується за рахунок банків. От всі ті три згаданих елементи є ланцюжками одної тематики. Це узурпація влади, це підконтрольність кожного державного органу єдиному донецькому кримінально-олігархічному клану. Яка наша відповідь? На кожну цю дію ми будемо запрошувати людей на вулицю, і до того часу, коли люди вийдуть на вулицю, вони дадуть свій адекватний варіант відповіді цій бандитській владі. А те, що українська нація переможе, є очевидним. Слава Україні!